Виписати з квартири стало простіше, що дозволили робити українцям. Зняття з реєстрації за місцем проживання перебування відбувається після подання відповідної заяви від власника житла. Реєстрація за місцем проживання відіграє значну роль у призначенні деяких державних пілля. Та часто стається так, що формально зареєстровані у квартирі люди майже ніколи там не живуть, при цьому не дозволяють власнику житла знімати себе з реєстрації. Раніше виписати з квартири таку особу можна було лише через суд, але зараз ця ситуація змінилася. Про це йдеться у законі про реалізацію публічних електронних послуг з реєстрації та декларування місця проживання в Україні. Як скасувати реєстрацію? Відтепер виписати особу з житла можна без звернення до суду. Важливо лише, щоб громадянин, якого ви хочете зняти з реєстрації, був повнолітнім. Зняття з реєстрації за місцем проживання перебування відбувається після подання відповідної заяви від власника житла. Заяву потрібно подавати у паперовій формі, знадобляться також додаткові документи, а саме документ, що посвідчує особу, що підтверджує право власності на житло. Додамо, що якщо власнику житла потрібно виписати декількох осіб, тоді на кожну із них доведеться подавати окрему заяву. Куди звертатися, відповідну послугу можна отримати в органі реєстрації на території територіальної громади, на яку поширюються повноваження відповідної ради? Процедура обійдеться заявнику у 1,5% від прожиткового мінімуму у 2023 році. Це 40 гривень і 26 копійок. Особу виписують з квартири в електронній формі у день подання документів або не пізніше наступного робочого дня, якщо заява надходить після закінчення робочого часу органу реєстрації. Як орендувати квартиру, щоби потім не опинитися на вулиці? Під час війни обирати житло потрібно дуже ретельно, адже існує великий ризик натрапити на шахраїв. Наприклад, якщо ви вже визначилися з квартирою, яку хочете винайняти, обов'язково укладайте договір. Навіть якщо орендуєте помешкання у знайомих вам людей чи друзів, у договір обов'язково впишіть чинні документи, що посвідчують особу, а також те, чи був внесений забезпечувальний платіж, або ж власники квартири, навпаки, відмовляються його брати на час війни в Україні. Ще обов'язково має бути опис квартири, тобто у якому стані перебувало житло до вашого переїзду туди. Також варто пам'ятати і про інші правила. Якщо вас зацікавила ця інформація, то більше правил ви можете переглянути в нашому матеріалі за посиланням.